Аудіокниги українською від студії Колідор. Підпишись на канал. Вподобай відео і напиши декілька коментарів. Української має бути більше. Серія Альфред Хічкок презентує. Флора. Флетчер. За згодою читає Руслан Алексіюк. Любий. сказала Шеррі. Я дуже рада, що ти поводишся як цивілізована людина. Так я прихильник цивілізованих методів. відповів я. На мою думку, вони є вкрай важливими для збереження цивілізації. Хоча, зрештою, промовила вона, це досить незвичайно для тебе запропонувати, аби ми втрьох зустрілися і обговорили все спокійно та ввічливо. Навіть, додала вона, незважаючи на те, що, зрештою, це нічого не змінить. Що ти маєш на увазі, говорячи, що це нічого не змінить? Я маю на увазі, що остаточно налаштована покинути тебе. Ти ж це розумієш? Я розумію, що це намір. Але я щиро сподіваюся, що ти таки зміниш свою думку. Ну що ж, вона ввічливо посміхнулася. Я вчиню, принаймні, чесно, якщо надам тобі шанс. Що я й хочу зробити, проте запевняю тебе, це неможливо. Я люблю Деніса і збираюся вийти за нього заміж, і це все, що я можу сказати тобі. Мені щиро шкода, любий, але так треба для мого щастя. Це означає, наскільки я зрозумів, що ти мене вже не любиш, так? Ні, зовсім ні. Будь ласка, не будь кумедним. Я люблю тебе, і ти це чудово знаєш, але я люблю тебе менш хвилюючим чином, я нині шалено, шалено і непереборно закохана у Деніса. Колись ти була шаленно, несамовито і непереборно закохана в мене. Принаймні, ти так казала, я й не відмовляюся, але зараз моя любов до тебе, на жаль, змінилася. Сумно чи не так? Ха. Але все у цьому світі змінюється. Я дивився на неї, відчуваючи пекучий біль у серці. На моє щастя, як би її кохання до мене не змінилося. Моє кохання до неї не змінилося взагалі. Вона сиділа така яскрава, сонячна і неймовірно красива, а ще я помітив, що на ній одягнена елегантна біла сукня, у якій досягалася повна гармонія оголеності та натяків. Будеш Мартіні? запитав я. Коли прийде Деніс, ми вип'ємо всі разом. Це дозволить кожному розслабитися і почуватися менш напружено. І Мартіні дуже чудово для цього підходить. Я подумав, що ми можемо випити і до його приходу. Ну, а потім, звісно, ще. Я не проти, але ти чуєш, хтось дзвонить у двері. І якщо я не помиляюся, це Деніс. Вона мала рацію, що подзвонили у двері, і вона вже напевне була права, що це Деніс. Я змушений був неохоче погодитися з цим. Ну що ж, іди впусти його, промовив я. Вона вийшла до передпокою і відчинила вхідні двері. Зовні стояв. Деніс. Він увійшов і Шеррі обвела його руками за шию та поцілувала. Вона й раніше цілувала інших чоловіків, але цей поцілунок відрізнявся від колишніх. Він був пристрасним, якщо не сказати більше, і тривав досить довго. Як на мене, дуже довго. Зі свого місця у вітальній я міг ясно це бачити, але я вийшов у коридор і почав змішувати Мартіні. І я все ще змішував Мартіні, коли Шері та Деніс з'явилися у кімнаті. Ну, сказала Шері, ось і ми. Це так, погодився я. Всі у зборі. Це Деніс. Почала представляти нас шері. Деніс, це шерм. Радий познайомитися з вами, Шерма, сказав Деніс. Він не був таким високим, як я, і не був вражаючих розмірів, але я повинен був визнати. Він виглядав так, ніби був у кращій формі. У нього було коротке світле волосся і обличчя хлопця, який. Править у юнацьких забавах зверху, поки не стукне тридцять. Він безсумнівно вважав, що буде грати першу скрипку у цій своєрідній грі. Що так і було, хоча мені і не вельми хотілося зізнаватися в цьому. Я поставив шейкер із мартіні і потис його руку. Взагалі його ім'я Шерман. Пояснила Шері. Але я завжди звала його Шерм. Угу. Іноді ми були дуже близькі, прокоментував я. Ви вчиняєте дуже порядно у нашій ситуації, сказав Деніс. Цивілізовано, виправив я. Я цивілізована людина, і це дає всім можливість почуватися набагато зручніше. Ви будете Мартіні? Дякую. Не заперечу. Я розлив Мартіні, а вони сіли на диван і взялися за руки. Коли я подавав Мартіні, він узяв свій келих у ліву руку, а вона свій у праву, і це дозволило їх вільним рукам продовжувати триматися одне за одного. Щодо мене, то я міг тримати Мартіні у будь-якій руці або відразу удвох. Про це раніше я якось і не замислювався. Я гадаю, розпочав я розмову, що ми могли б попутно вирішити і нашу справу. Я перепрошую, Шерме, але нам, здається, і не лишається нічого іншого. Деніс. Глянув на мене брутальним чоловічим поглядом. Так, так, сказав я. Отож, давайте розберемося. Оскільки я зрозумів, ви хочете дещо забрати у мене. Ну, а я, природньо, хочу зберегти те, що маю. І це створює певну проблему. Проблему? перепитав він. Я не бачу тут жодної проблеми. І я не бачу, сказала Шері, немає жодної проблеми. Просто я і ти, Шерме, розлучаємось, а я і ти, Деніс, одружуємося ось і все. Як мені здається, підтримав її Деніс, це і дійсно все. А як мені здається, Заперечив я. Не зовсім. Я дійсно схильний поводитися цивілізовано і пристойно. Це по-перше. Проте, я не схильний здаватися без бою, і це вже по-друге. І тому я наполягаю на рівності можливостей у цій справі. Але в той же час так, аби це було прийнятно і для вас. І тому я подумав про спосіб. За допомогою якого можна все вирішити дружньо. Чи не бажаєте вислухати? Не знаю, озвався Деніс. Мені взагалі нічого не хочеться слухати. Ну, а чому? Давай послухаємо Деніса, попросила його Шері. Нікому ж з нас від цього гірше не стане? Ну, гаразд. Мляво погодився Деніс. Принаймні це буде справедливо. Чудово. підсумував я. Ви поки що посидьте, тримаючись за рученьки. Мені дуже важко було утриматися від цієї шпильки. А я дещо принесу. Пройшовши через усю кімнату до бару, я дістав три маленькі пляшечки із червоним портвейном. І повернувся. Тоді вишикував їх на кавовому столику перед диваном. Що це? запитала Шері. Портвейн, відповів я, три пляшки. Я приготував їх сьогодні вранці. Мені це видається абсолютно безглуздим. Для чого? Розумієте, вони є частиною мого плану. Як вирішити нашу проблему по-дружньому? Одна із цих пляшечок трішечки відрізняється від двох інших. У дві налитий звичайний портвейн. Але до третьої додано достатньо отрути, аби за хвилину віддати Богові душу. Мій план якраз і полягає у тому, аби. Один з нас випив отруєний портвейн і позбавив тим самим клопоту двох інших. Шерме, зауважила Шері, у тебе завжди було озбочене почуття гумору. Схоже, прийшов час повідомити тобі про це. Чекайте, це досить розумний шанс для кожного із нас отримати все або ж нічого. Заперечив я. Це цивілізовано і витончено, як ти любиш, дорогенька. Цілком доречно і прийнятно для трьох таких цивілізованих та витончених натур, як ми. Но тепер, коли ти пояснив, в очах у шері майнув якийсь вогник. Я вважаю. Ти дійсно маєш рацію. І це справді достатньо цивілізовано і витончено, настільки, наскільки це взагалі може бути. Вперше, відколи вона сіла, Шері звільнила руку і поклала на неї підборіддя. А перш ніж покласти підборіддя на руку, вона поставила на коліно лікоть. Так вона і сиділа, дивлячись на маленькі пляшечки з Портвейном, відверто заінтригована перспективою для двох мирно налаштованих чоловіків ризикувати простягти ноги заради можливості мати її, у разі якщо Портвейн виявиться без каверси. Послухайте, наче прокинувся Деніс, тут три пляшки. Невже ви всерйоз припускаєте, що і Шеррі також братиме участь у цьому божевільному підприємстві? Це необхідно, пояснив я. Це потрібно, аби надати всім сторонам рівні можливості. Якщо мені дістанеться отруєний портвейн, то мені не дістанеться Шеррі. Якщо їй дістанеться отруєний портвейн, то вона не дістанеться нікому. І якщо ми підемо на це, то все має бути зроблено ґрунтовно і ретельно, з врахуванням кожного. І з цим, я гадаю, Шеррі буде згодна. І я згодна, сказала Шеррі. Цілком справедливо, аби я також брала участь. Я категорично забороняю. Заперечив Деніс, не будь таким безапеляційним любий. заперечила Шері. Навряд чи ти тут можеш щось забороняти. Мені здається, ви повинні пристати на цю думку, Деніс, підтвердив я. Ніхто із нас не має тут права диктувати одне одному умови. Найбільше, що ви можете, це відмовитися від участі. Шеррі повернула голову і подивилася на Деніса широко розплющеними очима. Було цілком очевидно, що така поведінка Деніса по відношенню до моєї витівки стала для неї сюрпризом. І справді, Деніс, сказала вона, якщо ти не вважаєш за потрібне скористатися простим шансом заради мене, то зрозуміло, тебе. Ніхто не буде примушувати до цього. Справа не тільки у шансі. Деніс намагався виглядати поміркованим. Е, подумайте про наслідки. Припустімо, що всі ми беремо по пляшці і проковтуємо в міст. Один із нас випиває отруту і помирає. Можна із впевненістю сказати, що двоє інших через це виявляться по вуха у лайні розсорбуючи цю справу із поліцією. Так, кивнув я. Але я передбачив це і вигадав спосіб, як уникнути розгляду. Ми не будемо пити портвейн тут. Кожен із нас візьме із собою по пляшечці під час прощання. І кожен вип'є портвейн, коли буде один, а двоє вцілілих. Зустрінуться завтра пополудні? Припустімо о третій годині у коктейль-холі кафе Пікарді. Це, на мою думку, окрім вирішення ситуації із поліцією, внесе зворушливий елемент романтики, не кажучи вже про тривожну невизначеність. Хто будуть ці двоє, хто саме зустрінеться завтра на Пікарді? Деніс гірко глянув на мене і промовив, я сподіваюся, чорт забирай, що це будемо не ми з вами. Чи означає це, що ви згодні так зробити? Гадаю, так. Я бачу, що Шері цілком за. Звичайно, засяяла Шері. Звісно ж, я за Шерме. Остання частина плану абсолютно геніальна. Хоча колись я була схильна перебільшувати твої переваги, проте нині бачу, що певним чином я недооцінювала тебе. У цьому випадку мені спадає на думку тільки одна деталь, яку ти лишив поза своєю увагою, і вона викликає у мене розчарування. Яка ж саме це деталь? звів брови я. Тобі слід було використовувати шері замість портвейну? О ха, -ха, ха. Шері для Шері. Я не додумався до такої тонкої асоціації. Боюся про те, що вже пізно щось змінювати. Так, на жаль. Але хоч би як це розчаровувало. Доведеться обходитися хм, нудним портвейном. Зачекайте, втрутився Деніс. Шерме, ви знаєте, в якій пляшці отрута? Ні, відповів я. Пляшечки абсолютно однакові, і я перемішував їх із заплющеними очима. Принаймні, зробімо так, ви із шері можете першими вибрати пляшечки. А я візьму ту, котра залишиться. Це вас влаштує. Безперечно, як відрізала Шері. Її очі засяяли. І відверто я не думаю, що це пристойно, з твого боку, Деніса, припустити, ніби шерм міг обдурити нас у справі, що зачіпає його гідність та честь. Ну що ж, а зараз пропоную випити. Іще мартіні і трішки порозмовляти. Ми випили ще і порозмовляли. Потім я подався до центру міста в готель і зняв там номер. У номері, одягнувши піжаму, у якій я хотів померти, я випив портвейн і ліг на ліжко. Я сидів за стійкою у барі і потягував амброзію хайбол. І тут прийшла шері. Це, звичайно, аж ніяк не був коктейль-хол кафе Пікарді. Але це було доволі приємне місце. І тут, сидячи на невеличкому підвищенні, пагорбі, Награвала гарні мелодії на концертній арфі талановита та мила дівчина. Шерлі, безперечно, була здивована тим, що бачить мене, і явно не знала, радіти їй чи ні. Як би там не було, вона присіла за стійку поряд зі мною. Заради всього святого на землі. Що ти тут робиш? Привіт, Шері!» – озвався я. Дивно, що ти обрала саме такий вираз. Який? Який вираз? На землі. Хех. О Боже. Вона пильно подивилася на мене і, насупивши брови, почала швидко постукувати по стійці нігтем вказівного пальця правої руки. Наскільки я її знав, це було ознакою гніву. Можеш мені не відповідати. Я й так усе вже зрозуміла зараз. Шерме, ти такий сякий пересякий, ти, ти влив отруту аж в дві із цих маленьких пляшечок, а потім якимось чином примудрився підсунути їх мені і собі. Знаєш, це вельми підлий трюк. Для того, аби розлучити мене і Деніса, твоїй підлості, твоїй байдужості просто немає меж. Ти несправедлива, звинувачуючи мене у тому, що я діяв підло чи зіграв з тобою злий жарт, заперечив я. Це правда, що не все сталося так, як я казав, але безумовно. Я не був упереджено налаштований проти будь-кого. У нас у всіх були рівні шанси. М? Ну і поясни тепер, якщо тобі не складно. Справа у тому, що я влив отруту у всі три пляшечки. В такому разі, де Деніс? Так, до речі? спитав я. Де він, я його тут ніде не бачила. Я теж не бачив, і ми його ще довго не побачимо. Ти хочеш сказати, що він порушив своє слово? Що після того, як він погодився брати участь, він не випив свій портвейн? Я знизав плечима. Схоже, саме так. Вона продовжувала дивитися на мене, проте її вказівний палець постукував все повільніше і повільніше, поки врешті не зупинився зовсім. Вона ще раз обвела поглядом місце, де ми опинилися, на мить зупинила погляд на дівчині з арфою. тоді на хмарах за вікном. Мені здалося, що я читаю в її очах деякі прикмети того, що ми знову вступаємо у блаженну еру безумства, шаленства і безмежного потягу одне до одного. Так, так, сказала вона повільно. Я тепер бачу, я назвала таким собі не того, кого потрібно. Це правда, знову знизав я плечима. Не бажаєш випити Амброзії Хайбол? Гадаю, що так. погодилася вона, вмощуючись зручніше біля мене. Це здається, саме те, що мені зараз потрібно. Флора Флетчер за згодою читав. Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали чергове оповідання. Із циклу Альфред Хічкок презентує. Підпишіться, будь ласка, на канал, вподобайте відео і напишіть декілька коментарів. За можливості підтримайте вихід нових відео на цьому каналі, скориставшись функцією спонсорства або ж посиланнями на картку Монобанку чи Патреон у описі до відео. Та найголовніше, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, вірити у нашу перемогу, читати, розмовляти і, звичайно ж, думати українською. Почуємось! У наступному творі до зустрічі на калідорі!